40 курсантів Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького прибули до Мукачівського прикордонного загону для проходження стажування. По приїзду студентам донесли інформацію, яка склалась на ділянці кордону, які основні виклики та загрози існують на ділянці відповідальності, а пізніше розподілили у підрозділи, де пройдуть практичну підготовку за напрямками обраного ними фаху. Тут серед здобувачів освіти є як хлопці, так і дівчата. На стажування вже не вперше, саме на Закарпатті перший раз. Кожне стажування ми очікуємо чогось цікавого, якихось практичних навичок, бо ми кожен рік проходимо щось на теорії, і кожного року в нас відпрацьовуються ці навички саме у відділах прикордонної служби. На цей раз на Закарпатті очікуємо чогось нового, чогось цікавого, зовсім інша частина все-таки кордону, і якось хочеться на практиці відпрацювати те, що відпрацьовувало на теорії саме в Національній академії. Я з самого народження мріяв бути військовим, тому закінчив Мукачівський військовий ліцей з посилено-військовою фізичною підготовкою. І потім переді мною постало питання, ким мені стати, і я обрав саме професію прикордонника, тому що це відповідально і гідно, і почесно. Національна академія Державної прикордонної служби – це єдиний прикордонний виш в Україні, який готує саме офіцерів прикордонної служби, які в подальшому нестимуть службу в різних куточках нашої України, саме на державному кордоні. Організовуватимуть службу, контролюватимуть службу підлеглого персоналу. Стажування триватиме 3 тижні. Впродовж цього часу курсанти зможуть повноцінно відчути на своєму досвіді усі тонкощі професії, яку вони обрали. Вони нестимуть службу в повноцінних прикордонних нарядах, заступатимуть у добові прикордонні наряди разом із військовослужбовцями Мукачівського прикордонного загону для того, щоб краще зрозуміти, як організована служба прикордонних нарядів, які є виклики, які є загрози, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях, також як складати адміністративні документи. Ну і ряд інших питань, які їм необхідні будуть у майбутньому. Житимуть курсанти тимчасово там, де й стажуватимуться. На підрозділах прикордонної служби, відведених для цього службових приміщеннях. Самі курсанти проживатимуть в службових приміщеннях, які є на підрозділах охорони кордону. Тобто безпосередньо в тих місцях, де вони будуть проходити стажування. Ну, харчування, звичайно, харчування, забезпечення – все повністю забезпечення їх проходження служби, це все здійснюється за державний рахунок.